Тетяна Рахімова щойно купила маску в аптеці. Каже, збирається їхати в громадському транспорті, тому одягне її, аби не підчепити вірус. Стараюся в даний період носити маски у громадських місцях, у громадському транспорті. Збираюся їхати в бібліотеку, тому купила ще одну маску, бо покашлюю, стараюся відгороджуватися від, на даний момент від всіх вірусів, які є. Одна маска коштує 1 гривню, на мій погляд, це не дуже дорого, можна собі дозволити. З кінця січня у зв'язку з попитом стали замовляти більше медичних масок, каже керівниця Хмельницької мережі комунальних аптек Ольга Кадуцька. Та додає, мають кількох вітчизняних виробників, які їх постачають. Поки що ми такого, що нам не відпустили або відмовили в замовленні, такого немає. Постачальники в нас різні, хто де є, там і беремо, тому що попит є. За останній тиждень ми продали близько 2600 штук масок. Це переважно українського виробництва, 3 українських виробників маски. В грудні за цілий місяць ми продали 1500, і це був китайський виробник. Зараз масок китайського виробництва немає на ринку. Сімейний лікар Галина Марцонь радить одягати маску хворим, якщо вони йдуть у громадське місце. А от для запобігання вірусам радить її носити короткочасно або часто змінювати. Це короткочасно має бути, до 2 годин максимум маска може бути на обличчі. Так, ну і одноразова маска, звичайно, то обов'язково. Треба її мати, де утилізувати це обов'язково, щоб там і знову повтору вдягалася декілька разів. Ну, можна багато разів маску використовувати, знову таки вона буде ефективна на короткий термін. 2 години знімати маску. І змінювати. І що з нею робити? Ну, прання, прасування, в антисептиках може бути. Ну, це вірус, він термічна обробка, її має бути достатньо для того, щоб його не шкодити. За минулий тиждень у Хмельницькій області на грип та гостру вірусну інфекцію захворіло майже 12 тисяч людей, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. Та додає, рівень захворюваності вище порогового на 44%, що свідчить про епідемію грипу на Хмельниччині. Вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області, але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. У Хмельницькому обласному лабораторному центрі Міністерства охорони здоров'я України під час епідемії грипу та гострих вірусних інфекцій рекомендують дотримуватись таких правил профілактики. Мийте руки з милом. Вранці та ввечері під час вмивання вимивайте мильною водою ходи носу та носові пазухи. Протирайте руки вологими спиртовими серветками. Не торкайтеся очей, носа та рота руками, особливо брудними. Не контактуйте з людьми з ознаками захворюваності. Аби себе захистити, одягайте медичну маску, найкраще разову, яку можна після використання викинути. Змінюйте її кожні 2 години. Уникайте місць великого скупчення людей. Повноцінно харчуйтеся, збагачуйте раціон сезонними продуктами, багатими на вітаміни. Не забувайте про природні фітонциди – часник, цибулю, хрін. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.